Будь-які штрафи за порушення роботи з касовим апаратом скасовані. Але обов'язкове використання POS-терміналу. Всі деталі із нормативним посиланням на законодавство розповідаю у цьому відео. Додивляйтесь, буде практична та корисна інформація. Основна норма закону, яка скасовує штрафи за неправильну роботу чи за нероботу з РРО і ПРРО, це пункт 12 прикінцевих перехідних положень закону про касовий апарат, ви бачите його на екрані. Суть цієї норми полягає в тому, що під час дії воєнного стану до моменту його припинення будь-які штрафні санкції закону про РРО не застосовуються. Формально ця норма вступила в дію 7 березня 2022 року і діє до 25 квітня, поки не закінчиться воєнний стан, який гіпотетично може продовжитись. От з 24 лютого по 7 березня, звичайно, що це є певний такий період невизначеності, але знову ж таки я більш ніж впевнений, що ніякого морального права штрафувати за можливі порушення в цей час податківці не мають і, скоріш за все, не будуть. І підстрахуванням для цього є довідка про форс-мажор з 24 лютого. А от з 7 березня 100% до моменту закінчення військового стану, чисто юридично, вас оштрафувати абсолютно ніяк не зможуть. По суті, станом на зараз будь-які платежі, POS-термінал, оплата картою, продаж товару і так далі, ви можете здійснювати без проблем, без касового апарату і не переживати за якийсь штраф. Звичайно, що зараз треба переживати хоч якось, щоб бізнес спробував працювати та заплатити податок і зберегти якийсь дохід, і вже потім думати про будь-які касові апарати. Якщо у вас очевидно, що не було касового апарату, штрафів не буде. Якщо у вас касовий апарат був і ви його використовували, але перестанете його використовувати, теж за це штрафів не буде і ніяких проблем не буде. Якщо ви вирішите частково використовувати касовий апарат, то знову ж таки, якщо ви допустите якихось помилок, не закриєте зміну, забудете видати чек або видасте чек не на повну суму, все одно штрафів ніяких не буде. Касовий апарат можна взагалі відставити в бік і поки що про нього забути. Якщо ми будемо говорити про ліміти, то по суті друга група зараз на повний ліміт свого обороту може працювати без касового апарату, тобто на 5 мільйонів 421 тисячу. Третя група на всі 10 мільярдів і ФОПи, і юридичні особи можуть працювати без касового апарату без проблем. Попередні ліміти 1 320 000, мільйон, після яких треба було ставити касовий апарат, вони очевидно, що не актуальні і не застосовується. Навіть після цих перевищень ви все одно можете працювати без каси на період дії воєнного стану. Обов'язково держава вимагає і наголошує на тому, що це патріотично приймати оплатою картками від клієнтів для того, щоб були безготівкові розрахунки. І знову ж таки, чисто психологічно прийняла норму закону, яка накладає штраф за те, що ви не приймаєте оплату картою від клієнта. Ну, по-перше, це стара діюча норма в законі про захист прав споживачів, яка вже діє роками і майже не застосовується, так звана мертва норма, і оновили Кодекс України про адміністративні правопорушення, зокрема оновили статтю 163.15, і ця стаття дає право податківцям, в тому числі районних податкових, приходити і складати протоколи. В цих протоколах може бути штраф від 8,5 до 17 тисяч гривень за відсутність розрахунку картою. Але знову ж таки, такі протоколи я на практиці не зустрічав, навряд чи що зустріну. Скоріше за все, це більше психологічний тиск, щоб підприємці отримували оплати картками. А на практиці, звичайно, що я мало собі уявляю, що так можуть поступати станом на зараз. Багато кого насправді непокоїть вже питання, чи скасують касовий апарат після закінчення війни і після нашої перемоги. Станом на зараз формально норма діє до 25 квітня, вона почала діяти 7 березня. Тобто будь-які штрафи і взагалі будь-яка нагальність касового апарату станом на зараз не потрібна. Що буде далі, ну всі ми об'єктивно розуміємо, поки що невідомо, але в першу чергу перемога понад усе. Враховуючи те, що Україна подала заявку на вступ в Євросоюз, там РРО і ПРРО – це є нормальна практика для розрахунків з клієнтами і, скоріш за все, враховуючи нашу європейську перспективу, РРО і ПРРО після нашої перемоги, звичайно, що буде застосовуватись. Давайте спробуємо підбити коротенький підсумок. Як ми бачимо, штрафів за РРО і ПРРО фактично ніяких немає, про них можна взагалі не хвилюватися до моменту закінчення воєнного стану. Навпаки, треба хвилюватися, щоб хоч якось бізнес зміг забезпечувати роботою, платити якийсь податок і давати можливість до проживання. Слідкуйте за іншими оновленнями на каналі, побачимось в наступному ролику.